Шановні колеги, президент України Володимир Зеленський. Дякую дуже. Доброго дня. Шановні колеги, у нас останній період був дуже дипломатично активним. Україна за останні тижні, місяці взяла участь в ключових міжнародних майданчиках і звідусіль привезла якісь дуже суттєві, відчутні результати для себе. Про це і пропонуємо поговорити, а також про те, що, зокрема, цікавить і вас, тому більше на себе увагу не відволікаю. Пане президенте, вам слово. Дуже дякую. Ну, в принципі, Сергій дуже правильно розпочав. Був щільний графік, багато всього. Але сьогодні ми в Україні. Я вважаю, що весь цей час ми не витрачали, а маємо здобутки для України, які дуже важливі. А вже ж в цей день, день української державності, головні здобутки – це те, що у нас є наша держава, є незалежна Україна. Я дякую нашим воїнам і дякую за нашим людям, які працюють щоденно на благо нашої держави. Всім хочу подякувати. В принципі, головні речі за це півріччя, коли не було часу так поспілкуватись відверто, головні речі, на які б я звернув би увагу, напевно, деякі речі забуваються, але хотів би нагадати, що і подякувати всій команді, яка працювала над цими здобутками. Передусім, Сполучені Штати, ми їм дякуємо і нашій команді за те, що все ж таки вийшло, і у нас було позитивне рішення щодо головного закону, який підтримує нашу обороноздатність і наш бюджет також. Це проголосований законопроект в Конгресі 61 мільярд. Я вважаю, що це дуже серйозна робота і важливий результат. Далі у нас гарантії безпеки. За цей рік після Вільнюського саміту ми можемо відзначити, що до декларації G7+ доєдналось 32 країни. Це 32 країни, з якими ми підписали або в процесі, або підпишемо двосторонні договори щодо наших гарантій безпеки. 23 країни вже мають з Україною, або Україна має з 23 країнами відповідні договори, там все, від грошей до зброї, від гуманітарки до відновлення, кібербезпека, ППО, тощо. Приблизна сума цих договорів 38 мільярдів на сьогодні, підписаних договорів 38 мільярдів доларів. Я вважаю, що це потужний результат. Далі у нас був саміт Великої Сімки. Ми все ж таки змогли зрушити разом з партнерами питання російських активів і рішення щодо виділення цих грошей до кінця року в розмірі 50 мільярдів доларів США. Четвертий момент – це вже ж наше майбутнє в Європейському Союзі, рішення Європейської Ради, останнє рішення – це відкриття перемовин щодо нашого майбутнього членства в ЄС. Зараз проходимо скринінг, ну, про деталі можемо поговорити. Це великий позитив для України сьогодні і в майбутньому. П'яте – це саміт НАТО. Напевно, це найпотужніший саміт НАТО з точки зору результатів, які приніс цей саміт для України, на сьогодні для України, яка в війні, передусім. Це ППО, 5 додаткових патріотів, плюс десятки Хоків, Айрісті, НАСАМС, інших систем, які будуть запроваджені, велика кількість ракет для ППО і кількість відповідна достатньо потужна кількість систем. Самі там є багато нюансів, самі там НАТО, також можемо поговорити детально, якщо буде бажання, я тільки коротко. Далі, напевно, саміт миру, важливий інавгураційний в Швейцарії, 101 країна, 101 учасник. І що важливо, мені здається, що підписантів після закінчення саміту, підписантів тих країн, які доєднались до комюніке,
на 12 стало більше, і на сьогодні 92 країни підписались під цим комюніке інтеграційного саміту. Ну, напевно, є важлива зустріч гуманітарного характеру, відбудови в Берліні, конференція. Я б сказав, що це перша була конференція, де були конкретні напрацювання і конкретні результати. При всій повазі до інших конференцій, але там знаходили, шукались різні підходи до відновлення. Тут же є відповідні результати і по енергетиці, і по економіці, і по відновленню. Напевне, так. Дякую. Колеги, нагадую, що підводьтесь, будь ласка, щоб камери бачили, хто ставить запитання. РБК. Мікрофон зачекайте. Доброго дня. Доброго дня, Мілан Лєліч, РБК Україна. Пане президенте, за підсумками ваших зустрічей в Сполучених Штатах з представниками Республіканської партії, чи з'явилася у вас впевненість в тому, що у випадку потенційної перемоги Дональда Трампа на виборах Сполучені Штати і далі будуть допомагати Україні, що вони не почнуть намагатися нас примушувати до чогось, що нам не підходить. І загалом президентство, потенційне президентство Трампа, це для України більшою мірою про невизначеність, чи це про якісь нові можливості і можливості якось різко і швидко зрушити баланс сил? Дякую. Дякую. Ну, передусім відповім, що президентство Трампа ми не можемо поки що з вами обговорювати, тому що обирають президент Сполучених Штатів Америки, слава Богу, їх народ. І ніякі інші народи на це не впливають. Друге, що стосується наших відносин з Республіканською партією, у нас двопартійна підтримка, і у нас є потужні відносини з Республіканською частиною Конгресу, частиною політикуму Сполучених Штатів Америки. Я зустрічався з губернаторами-республіканцями продовж натівського саміту в штаті Юта. У мене була зустріч з великою кількістю губернаторів, саме республіканців. З великою повагою, я не знаю, чи ви знаєте, чи чули або бачили, з великою повагою вони відносять до України, до народу України, до наших воїнів, до мене. І я бачу, що відповідні відносини ми будемо розвивати в незалежності, який буде результат, а саме який буде вибір народу Сполучених Штатів в листопаді. Тому я тут загроз великих не бачу. Що стосується закінчення війни, яке бачення у потенціального президента чи одного з кандидатів на посаду президента Дональда Трампа. Загальні речі мені зрозумілі. Я думаю, що якщо пан Дональд Трамп стане президентом, ми будемо працювати. Я цього не боюсь. Україна просто, ми в війні, ми емоційні. І коли є невизначеність, а дійсно Республіканська партія, вона різна. Є такі яструби, які меседжі, яких вони більш такі праві або більш радикальні, напевне. Але хочу вам сказати, більшість Республіканської партії підтримує Україну і народ України. А далі, будь ласка, лівий берег LBUA. Добрий день, пане президенте. Дозвольте внутрішньополітичні питання. Чи варто найближчим часом очікувати заміну прем'єр-міністра Дениса Шмигаля? Це раз. І два, великі кадрові ротації в уряді, тому що ми пам'ятаємо, що понад 5 ТВО міністрів вже дуже довгий час знаходяться в підвішеному стані. Дякую. Дякую вам дуже за запитання. Що стосується урядових змін, якщо вони будуть, якщо вони стануться, обов'язково ви будете про це знати. Ми не можемо говорити просто про заміну прем'єр-міністра, це говорить про те, що можуть бути зміни в уряді, напевне, можуть бути. Ми займаємось цим процесом. У мене немає багато часу на це, якщо вам чесно скажу, але на всі деталі. Але ми проговорюємо з деякими міністрами ті чи інші зміни. Шмигаль – одна з таких важливих
людей в нашому уряді. Він прем'єр-міністр, а вже ж я з ним також проговорюю деякі речі. Далі, будь ласка, ми Україна, перший ряд. Я пам'ятаю на початку моєї каденції, я пам'ятаю, дуже багато було всього такої, ну я не знаю, чи це критика або роздуми про те, що дуже часто у нас змінюються міністри. А зараз кажуть про інше, що самий довгий за історію України, за історію українського існування, самий довгий уряд. Так що ви хочете, щоб ми робили зміни або ні? Я все сказав. Дякую. До наступного запитання. Ми Україна, будь ласка. Так, Олена Чернякова, телеканал «Ми Україна». Пане президенте, повернімося у ті події, що відбувалися рівно місяць тому. А саміт миру відбувався у Швейцарії рівно місяць тому. Тоді ви заявили, що мета наступного другого саміту – це зафіксувати реальне завершення війни. Станом на зараз, чи Україна наблизилась до цієї мети – це перше. Чи вже почалися роботу в тих групах по тих трьох питаннях, що виносили на перший саміт миру? Чи готові ви найближчим часом назвати дату і локацію проведення? Чи буде сенс їхати, якщо росіяни туди не поїдуть? Я думаю, ви чули заяву їх заступника МЗС про те, що він назвав, вони не поїдуть, а сам саміт назвали шахрайством. Ну, така вже реакція у Кремлі. Дякую. Дякую за ваше запитання. В кінці липня, на початку серпня буде перша зустріч на рівні NSA, міністрів, радників безпеки, як ми і обіцяли, щодо висновків нашого саміту миру. Перша зустріч, вона буде, скоріше за все, в Катарі. Це щодо енергетичної безпеки. І там буде повністю підготовлений план щодо енергетичної безпеки. В серпні буде зустріч в Туреччині щодо вільного мореплавства. І там це буде питання продовольчої безпеки. І там буде повністю готовий розроблений план. В вересні буде зустріч в Канаді щодо гуманітарного напрямку обміну полонених і повернення дітей. І там буде розроблений план. Я вважаю, що як ми йшли, за таким планом ми будемо продовжувати йти. Після цих трьох пунктів, якщо вони спрацюють, буде готовий повністю план всіх пунктів, реалізації всіх пунктів. І я ставив завдання, щоб в листопаді у нас був повністю готовий план. Отже, і саміт, напевно, ну, тобто, план буде готовий для саміту другого, буде все готове. Якщо ці три пункти ми реалізуємо, і якщо буде готовий повністю план. З нашого боку, з боку партнерів, я вважаю, все буде зроблено. Вважаю, що для цього ми будемо готові наблизити максимально другий саміт. І вважаю, що представники Росії повинні бути на другому саміті. Європейська правда, будь ласка. Дякую. Сергій Сидоренко, Європейська правда. Я планував тільки про НАТО питати, але оскільки зараз про мирний саміт поговорили, то я попрошу доповнити, уточнити попередню відповідь. Це три пункти, а в вашому мирному плані їх було 9-10, дивлячись, як рахувати. Ми готові проводити мирний саміт, поки у нас немає згоди по інших? Ми їх забули, не забули, що з ними? І по саміту НАТО, якщо можна. Да, ви вже розповіли про наші очікування від республіканців, і приємно чути, що ми розраховуємо на двопартійну підтримку. Але якщо нас будуть штовхати до, наприклад, виходу, ну, або, скажімо так, відмови від ідеї входу, вступу до НАТО, від якихось там, ну, якісь інші поступки. Що ми плануємо робити? Чи є у нас план, як ми можемо запевнити наших друзів із республіканської партії, із оточення Трампа і нашого друга Орбана у тому, що ми не будемо відмовлятися від стратегічних пріоритетів нашої держави? Дякую дуже. Ми не відмовляємось. І до цього жодного разу не відмовлялися від стратегічних пріоритетів нашої держави. Я не пам'ятаю, щоб ми це робили, тому здивован вашому запитанню. Друге,
Друге, переконувати треба тоді, коли ви чуєте відкриту позицію іншу, на яку ви не погоджуєтесь. Поки що ми її не чули офіційно. Третє, не треба штовхатись, коли вас не штовхають. А якщо вас штовхають, то стійте міцно і повернемось до цього питання. Будуть штовхати країну? Країна повернеться до цього питання у будь-якому випадку. Поки що це просто діалог, просто слова, просто щось є, десь лунає, хтось щось заявляє. Я президент України і на рівні іншого президента, президента Сполучених Штатів Америки, офіційного штовхання не було. Що стосується саміту миру, ми не забуваємо жодної з криз, яку Путін принес на нашу землю. Вони всі були відображені в нашому документі під назвою «Формула миру». Як ми і говорили, саміт відкритий, і до нашої формули миру люди можуть приходити з своїми пропозиціями, і ми повинні бути максимально відкритими, тоді у нас є шанс залучити не тільки наших близьких друзів з Європи, рідною, сусідською тощо, але й інші країни світу, які нам потрібні. Без них, без їх пропозицій, я маю на увазі, їх не буде за столом. Ми повинні бути відкритими до них, не обов'язково з усіма речами погоджуватись, але ми повинні з вами бути відкритими до діалогу. І це абсолютно правильна, я вважаю, політика. В іншому випадку поляризується світ, який і так іде в цей бік, поляризується і навколо не тільки інших викликів, але і навколо України. Розділиться сильно, якщо ми просто закриємось тільки європейським континентом. Тоді буде дуже багато різних пропозицій. І тоді ми можемо втратити ініціативу. Саміт миру – це передусім наша ініціатива. Можна погоджуватись з якимись речами, знов-таки, можна не погоджуватись, але це майданчик для діалогу, залучення максимальної кількості країн, не втратити цю ініціативу. Ви це прекрасно знаєте, це як на полі бою. Це те саме, це також поле бою, тільки в іншому форматі, дипломатичне. І також дуже ризиковано. Я не порівнюю з нашим військовим, вони головні, але це також битва. І треба битися, бути розумними. Не можна робити 2, 3, 4 фронти на дипломатичному полі бою. Це складно буде потім. І тому ми відкриті в рамках тих, про які ми вже говорили, абсолютно офіційно. Не про жоден пункт, 1, 2 чи 3, ніхто не забуває. Деякі речі можуть йти спільно. Деякі зустрічі на рівні міністрів і технічну підготовку може бути спільно. Наприклад, повернення полонених або повернення діточок. Цей гуманітарний трек можна проробляти на одному майданчику в Канаді. Ми подивимось, ми спробуємо це зробити і буде чіткий виписаний план. Якщо знадобиться ще одна зустріч додаткова, буде ще одна зустріч додаткова. Якщо знадобиться 4 зустрічі про дітей, наприклад, значить буде 4 зустрічі, не на рівні лідерів, ще раз. Ніхто не має права розтягувати весь цей час, це знає моя команда, і дипломати в моїй команді, і дипломати в інших країнах. Вони знають наше бачення, наш підхід. Ну, принаймні, сьогодні ми так робимо. І все це дуже чітко фіксуємо. Енергетика, вона не забулась. Просто перший саміт інавгураційний, ми взяли тільки 3 пункти, які в принципі не розділяють суспільства інших країн. Інакше ми могли б мати менше лідерів на цьому саміті. І це факт. Бо є дуже серйозні складні питання. Сьогодні ми з вами бачимо, що ми взяли енергетику тоді, коли це був виклик, а сьогодні бачимо, що це більше, ніж виклик для нашої держави, енергетика. Я не порівнюю це питання з іншими, я просто кажу, що ці 3 питання були, і ось вам зустріч. Також треба зібрати міністрів різних країн, це все не так просто, і узгодити план. І бажано узгодити такий план, який буде відображати інтереси всіх тих, хто буде присутній в Катарі, якщо зустріч все ж таки пройде в Катарі. Надіюся на це. І ось приблизно так.
Мені здається, я про все вам відповів. Далі, будь ласка, телеканал «Рада». Ганна Гомоне, телеканал «Рада». Пане президенте, у нас є серйозні зрушення у питанні отримання Україною літаків F-16. В найближчі 2 місяці перші літаки надійдуть до країни, триває підготовка персоналу. Розкажіть, які у нас сподівання на отримання цих літаків і, власне, що це змінить для нас на полі бою? Дякую. Дякую вам за запитання. В будь-якому випадку все, що приходить в Україну, нас зміцнює, а не навпаки. Рішення про F-16 стратегічне. Кількість поки що не стратегічна. Є серйозна кількість літаків, про яку я домовився з іншими країнами. Після моїх домовленостей є деякі процеси з обох боків. У нас пілоти, ви знаєте, що не можна вилучити бойових пілотів, або всіх, або більшість, бо вони виконують свої завдання сьогодні. Найголовніше – захищають небо наше. І тому є частина пілотів, які навчаються, проходять важливе, довготривале, на жаль, але такий запит. Тренування проходять, це відповідно тренування в різних країнах Європи та Сполучених Штатах Америки. Тому ми отримуємо деяку кількість літаків влітку, і до кінця року ми ще отримуємо літаки. Так воно і буде. Я не можу зараз вам сказати, скільки цих літаків буде. Їх буде недостатньо. Для чого? Вони точно зміцнять нас, але чи достатньо буде цих літаків для того, щоб боротися на рівні з російським повітряним флотом. Я вважаю, що цього буде недостатньо. Чи розраховуємо ми на більшу кількість? Так, ми проговорювали і з президентом, і з Конгресом. І ви знаєте, що чому я почав роботу з місцевою владою Сполучених Штатів Америки. Тому що вони мають великий вплив і на Конгрес, і на центральну владу. Тому що в деяких штатах є ключові виробництва і літаків, і патріотів, і тощо. І коли ми знизу також домовляємось, вони мають потім відповідні сигнали і вплив на інших людей у владі Сполучених Штатів. Нам треба скорочення навчання на F-16, нам треба розширення бази навчання на F-16. Нам треба збільшення кількості літаків найближчим часом, а не за 3, 4, 5 років. Ось такі завдання. Всі ці питання підіймаємо. На всі ці питання отримуємо відповіді, напевно, не завжди ті, які ми хочемо почути сьогодні. Завтра можуть бути інші відповіді. Над цим треба щоденно працювати. Інтер, також працюємо і над іншими літаками. Буде результат, ви почуєте про нього. Будь ласка. Руслан Сміщук, телеканал «Інтер». Пане президенте, навіть після удару по Охматдиту російського, да, західні партнери все ж таки не надали прозорий дозвіл, як я розумію, на нанесення ударів в глибину. І це в умовах, коли російська авіація там щодня використовує плануючі бомби, керовані бомби. От нещодавно навіть 3-тонну бомбу, да, застосували, і схоже, що вони їх далі будуть застосовувати. Що треба, щоб сталося, щоб такий дозвіл ми отримали? Чи якусь роботу? Дякую. Дякую за запитання. Процес триває, по-перше. Так завжди було. Крок вперед, а потім хтось робить крок вперед, а потім робить 2 кроки назад. Така є політика. Всі речі, які стали відкритими для України, спочатку були закриті і були неможливі. Щодо нанесення ударів, я хочу вам нагадати, було унеможливлення, якщо чесно, ударів і нашими розробками. Ну, скажімо так, позитивно це не сприймалося деякими лідерами. І це факт. Чому так воно є? Не тому, що хтось проти нас, а тому, що, знаєте, як вони кажуть, це політика
деескалації, бояться ескалації з російської сторони. Ми вважаємо, що це несправедливо по відношенню до України і українців. І боремось за своє. Питання щодо використання наших речей, вже бачите, ніхто не підіймає. Це історія про те, що спочатку всіх був шок, ну як після будь-якого шоку почали партнери звикати до цього шоку. І зараз це питання не підіймається. Я вважаю, що це вже непогано. Зараз всі думають, як зберегти енергетику. І це правда. Збереження нашої енергетики частково, скажу вам чесно, залежить і від того, що ми нанесли потужні удари по генеруючі енергетичні об'єкти Російської Федерації. І тепер ми можемо говорити з партнерами про те, що ми можемо вирішити питання енергетичної безпеки. Бо це для всіх стало дуже важливо. Так з усіма речами. Треба бути сильним. Сильним і сміливим. Для того, щоб з тобою рахувалися, і для того, щоб ти мог вигризти для України важливе. Щось хоча важливе. Щоденно бажано. І тому питання щодо ударів всередину, тобто деякі речі вздовж кордону ми використовували. Я вважаю, що на Харківщині люди зупинені, або не люди Російської Федерації, зупинені. Їх наступ провалився, визнають всі експерти. Наступ Росії на Харків провалився. Я б сказав, що був зупинений нашими воїнами і відповідною зброєю. Все ж таки будемо цінити високо службу наших хлопців. Тому сьогодні сприймається поки що складно. Хоча деякі позитивні сигнали щодо використання далекобійних речей ми почали отримувати деякі. Це треба також дотиснути. Треба, бо це абсолютно справедливо. Є точка, з якої вилітає ракета або відповідна бомба, guided bomb, так? І ми розуміємо, звідки. І це несправедливо, що ми не можемо туди, звідки це вилетіло, відповісти. Це абсолютно справедлива відповідь, на яку ми маємо право. Тому ми і почали, розуміючи, що цей процес буде уповільнений, і що тобі не будуть давати дозвіл, або так швидко, як нам потрібно, щоб вижити, не будуть давати дозвіл, ми почали свої відповідні розробки. І є успіх в них, є дрони, і є вже не тільки дрони. Уніан, будь ласка. Дякую, Сен Картелі. Уніан, пане президенте, під час двосторонніх зустрічей ви неодноразово порушували перед нашими міжнародними партнерами питання про те, що від моменту оголошення військових пакетів допомоги до моменту, коли безпосередньо ця допомога потрапляє на фронт, проходить занадто багато часу. Так. Навіть в одному з інтерв'ю ви сказали, що є в Україні сформовано 14 бригад, які з точки питання озброєння взагалі не озброєні. Водночас під час саміту НАТО було ухвалено рішення про посилення координації ролі НАТО у питанні доставки зброї. На вашу думку, це вирішить ці всі логістичні проблеми, щоб набагато швидше зброя приходила на фронт? І ще хочу точно щодо цих 14 бригад. Вони створені для майбутнього контрнаступу? Дякую. Вони дуже давно були створені. Різна кількість, скажу вам відверто. Створювався резерв. Але резерв, щоб він був працюючим, так, бойовим, треба, щоб він був не тільки зі зброєю, а бажано, щоб він ще й тренувався на цій зброї, з якою потім він буде воювати. Тобто резерв. Резерв. Що виконує резерв? Це вже завдання на фронті військового командування. Це оборона або наступальні дії. Головне, що у тебе є резерв. І передусім це для того, щоб проводити ротації. Таке було завдання, від мене було таке завдання. Нам потрібні були ротації, щоб хлопці мали відпочинок, потрібен був резерв, дивились, яка кількість резерву, яка кількість відповідних бригад повинна бути. І все, що ми просили постійно, щоб ці 14 бригад були укомплектовані. Це не нові бригади. Так дуже часто помилялись, коли казали, ось Україна хоче нові бригади. Це не нові бригади.
Це бригади без зброї. А вже ж, якщо говорити, чи воювали вони або не воювали, тоді може бути так, вони більш свіжі, ці бригади. Так воно і є, але вони також давно сформовані. Але без зброї. І це неправильно. Не зовсім без зброї. По-перше, щось почалось надходити. Це позитив. Там артилерія тощо. Але до позитивного результату ще довго. Друге, що стосується координації. Я хотів би, щоб ми розуміли, яке це рішення щодо координації і щодо 40 мільярдів. Це, якщо чесно, цей компакт, який був підписаний в НАТО, дуже важливий. Уявіть собі, що та чи інша держава дає вам військову допомогу. Ви домовились. Сполучені Штати або інші країни, і є серйозна сума. І ми з вами як суспільство це бачимо, і суспільство тієї країни, яка виділяє цю суму, також це бачить. І хоче зрозуміти, як же так? Я виділяв таку суму, я голосував, це мої податки, а чому надходило повільніше? А чому надходило не все? А куди діваються гроші? І ця координація, вона дуже важлива. Якщо НАТО цим справиться, ну, це буде прорив. Тому що вони, їх головна річ, про яку ми домовлялись з Єнсом Столтенбергом. Для нас, для мене дуже важливо, щоб гроші, які виділені на зброю Україні, прийшли в виді зброї Україні, а не в виді транспорту, ще чогось, які гум... пакетів, тощо. Це окремі речі. Якщо ми говоримо про гуманітарну допомогу, вдячні, вона важлива. Але якщо у вас в пакеті написано 40 мільярдів військової допомоги, то дуже важливо, щоб ці 40 мільярдів в виді зброї, ППО або зброя будь-яка, від артилерії до ПТРК тощо, щоб вона прийшла. А не потім ви з'ясували, що вам прийшло на 7 мільярдів, а все інше десь там, ну, по дорозі на ті чи інші речі витратилось. Це дуже важливо. Тому оця координація, вона важлива не тільки вчасно, але й щоб дійшло все. Не розмазалось. Так. Суспільне, перший ряд. Вітаю, пане президенте. Тарій Кінша, Суспільне мовлення. Стосовно цих 40 мільярдів, за які ви говорите, близько половини з них зобов'язуються надати Сполучені Штати. От які ризики для цієї допомоги у разі перемоги в президентських виборах Дональдом Трампом? І ще питання. Ви звільнили главкома Залужного, пояснюючи це тим, що потрібно перезавантажувати систему. Які зміни зараз ви бачите зі зміною главкома? Як оцінюєте роботу Олександра Сирського, зокрема, враховуючи травневий прорив росіян на Харківщині? Дякую. У Сирського серйозний виклик. Ми чекали зброї і голосування пакету, ну, майже 8 місяців. А це дуже серйозний виклик. Я не хочу порівнювати. Я до всіх ставлюсь з відповідною повагою. Кожен виконує або виконував своє завдання на своєму місці. Складно сказати, що би було, якщо б не змінилось керівництво армії. Мені складно сьогодні сказати. І відверто я не хочу про це говорити. Це питання і розмови після воєнні. Ми повинні поважати на всіх і бути вдячними всім, хто працює і воює за Україну і захищає нашу державу. На цьому б я зупинився. Я не вважаю, що якщо б будь-хто був на місці Сирського, не було б відповідного прориву. Я вважаю, він би був. Бо цього хотіли русські, і було завдання зайти окупувати Харків. Плюс великий в цій ситуації щодо Сирського в тому, що він знає Харків. І це немало. Він відвоював його, відвоював той регіон. І успішна операція була
на Харківщині саме під його командуванням. А це плюс, але знов-таки мені складно порівнювати. Зупинили молодці, не дали окупувати Харків без пакету. Молодці. А потім з деталями будемо розбиратись, коли у нас буде пауза. Що стосується армії, а до цього ви запитали? Якщо Трамп переможе, чи є загроза отримати? Я думаю, я вважаю, що у нас є таке рішення, воно абсолютно справедливе щодо 40 мільярдів, що будь-хто, хто б не був на чолі Сполучених Штатів Америки, не буде зупиняти цю допомогу. Може бути перегляд політики Сполучених Штатів Америки. Складно зараз сказати. Ви знаєте, все одно треба зрозуміти, що це координація грошей. Наприклад, ми з вами підписали договорів без Сполучених Штатів Америки на 30 мільярдів більше. Це така серйозна, дуже серйозна підтримка і серйозний фундамент. І, наскільки я пам'ятаю, один з аргументів Трампа, Дональда Трампа, коли він був президентом, щодо його відносин і пропорцій з НАТО, було саме в тому, що якщо я Сполучені Штати Америки даю долар, Європа повинна давати також долар. Питання було в цьому. І якщо подивитись, скільки зараз дає Європа, з точки зору вкладу в НАТО, з точки зору підтримки України, то якщо Європа буде давати 30 мільярдів, нас влаштовує така пропорція. Армія ТВ, будь ласка. Дякую, пане президенте. Леонід Мацієвський, Армія ТВ. Підкажіть, будь ласка, під час саміту НАТО Україні пообіцяли передати ще 5 систем ППО «Петріот». Це така унікальна досить система. Скільки їх ще нам потрібно для того, щоб вони на максимум виконували свої задачі? Дякую. Я можу вам сказати, скільки нам їх потрібно, саме «Петріотів». Хоча це система не єдина, яка нам потрібна, і працює комплекс в захисті. Тому що не тільки Петріот. Петріот один не зможе працювати. Та Петріот найголовніший в цій узагальненій системі. Найпотужніший. Тому що балістика, нічого не працює з балістикою. І якщо я вам скажу, скільки нам ще потрібно, буде зрозуміло, скільки у нас є вже. Я можу вам сказати, скільки взагалі нам потрібно Петріотів. З точки зору структури нашої протиповітряної оборони, щоб повністю закрити Україну, на думку наших військових, нам потрібно 25 систем. Це ж повністю закрити небо України. Ну, я не можу вам сказати, скільки у нас їх є або буде. Вибачте. ОБОС, будь ласка. Але при цьому ви розумієте, що вже розумієте, що коли є рішення на саміті НАТО внеску щодо 5 систем, ви розумієте, який це серйозний, дуже серйозний вклад. Добрий день, Леся Гасич, видання ОБУС.UA. Польща виразила готовність збивати ракети, які летять в їх бік над нашою територією. Проти цього виступило НАТО. Це знову якісь червоні лінії? І чи є якісь зрушення для позитивного рішення цього питання? З самого початку це були червоні лінії для відповідних партнерів, деяких партнерів в Альянсі. Не всі в НАТО так вважають, що це червоні лінії. Але тим не менше. Вирішальний голос все одно повинен був бути об'єднаним. Хоча ми почали працювати на двосторонніх відносинах, на двосторонньому рівні, тому що це передусім не тільки безпека країни НАТО Польщі, а просто безпека людей в Польщі. Тому що просто ракета може попадати туди, або вже попадала. У нас просто різні думки на цей напрямок, скажімо так. І я вважаю, що це було справедливо, щоб для безпеки і західної частини нашої держави, там, де газосховище,
І для Польщі, так як це один той самий напрямок російської ракети, я вважав, що це абсолютно справедливо, якщо Польща буде нам допомагати збивати ракети, які йдуть саме в напрямку Польщі. Ми говоримо про саме цей напрямок. Напрямок газосховищ України, куди часто прилітає газом. Цікаво, що є країни, ви знаєте, скептики в НАТО, в принципі, до нас. Так ось, дуже важливо, що газом цим, який в нашому газосховищі, користуються саме ці країни. Це цікаво. І мені здається, що цей скепсис країн повинен бути зменшуватись. Бо якщо ми не захистимо наше газосховище, то ці країни в опалювальний сезон залишиться без газу. Найближчі наші сусіди. Ми підписали з Польщею двосторонні гарантії безпеки, де розглядається технічний розгляд цього питання. Ми підняли цю тему і підняли її юридично. Я не можу вам гарантувати на сьогодні, що 100%, але я вважаю, що ми перший крок такий зробили. Далі там є нюанси. Є нюанси. Далі, будь ласка. ICTV в кінці. Добрий день. Наталя Луценко, програма «Факти ICTV». Пане президенте, як, на вашу думку, чи продовжує працювати наша держава над тим, щоб Сполучені Штати Америки визнали Росію країною спонсором тероризму? Адже після атак і на клініки, і після того, що вони роблять на ЗАЕС, ну це більш ніж виправдано. Дякую. Ви знаєте, що більшість Конгресу за таке рішення? І це правда. Абсолютно. Вони дуже близько. Це мені? Дякую. Вони дуже близько до цього рішення, але ніяк не можуть його проголосувати. Не можуть по внутрішнім причинам, по питанням внутрішнього характеру. Вони вважають, що це дуже небезпечно для їх політики. Не всі вони в високих кабінетах так вважають. Я не можу більше нічого додати до цього. Так, будь ласка, це АРД, правильно, у самому кінці зали? Дякую. Марія Федорова, АЕД Німеччині. Пане президенте, таке питання щодо саміту НАТО. Україна отримала допомогу, але недостатньо, говорять експерти, сказали ви. Ми спілкувалися з київлянами минулого тижня, і одна жінка сказала, вони в Вашингтоні тільки балакають. Як ви вважаєте, ця недостатня допомога є якоюсь спробою країн Западу схилити Україну до переговорів з Москвою? Дякую вам. Я скажу вам відверто, у нас було засідання лідерів нашої Ради Україна-НАТО, і там 99% країн, вони повністю на нашому боці. Ну, принаймні, так це звучить. Вони дійсно хочуть допомагати. Вони дійсно, що ми можемо ще зробити, щоб нова сторінка з'явилася в цій боротьбі, щоб наблизити закінчення війни тощо. Я вважаю, що вони дійсно хочуть. Але інституційно дуже складно. Від того, що вони хочуть, до результату проходить дуже довгий час. Іноді цей час впливає на дух, впливає на тактику, впливає на те, що у тебе в полі бою. Ти за цей час втратив, наприклад, там висоти, коли ви військові контролювали якусь територію, десь посунулись назад і вже не так вигідно стоять тощо. Багато-багато речей. А ще є внутрішні у них питання, а ще у них вибори, а ще вони борються, а ще
ще хтось роздратував їх суспільство і каже, що ми даємо Україні багато грошей, і це впливає на нашу економіку. А третій сказав, що через це наші продукти харчування, енергетика стала дорожче. Розумієте, да? Воно не йде саме так, як хочемо тільки ми, і ми хочемо сьогодні і зараз, і воно все виходить. Не виходить так. Багато різних викликів є і в країнах. І Росія, на жаль, дуже сильно працює. Дезінформує, впливає, підкупає тощо. Я не бачу, щоб нас кудись штовхали. Безумовно, є лідери, які б хотіли би нас штовхнути. Безумовно, сьогодні вони бояться політичної відповідальності. Якщо вони будуть це вголос робити, їх суспільство можуть їх не підтримати, а декого знести. Де, наприклад, дуже сильна підтримка України всередині тієї чи іншої держави. Так, безумовно, є коаліційні уряди. І ти домовляєшся, наприклад, з лідером, і він тебе підтримує, а там десь хтось із міністрів, він з іншої партії, яка проти України, і він блокує. А уявіть собі, що це, наприклад, міністр оборони. І уявіть собі, ви підписали документи, ви все проголосували, більшість в країні це підтримала, в тій країні, в тій чи... А, наприклад, міністр оборони заблокував. І такого дуже багато. Це такий менеджмент, може і мікроменеджментом можна назвати. Він щоденний. Це Польща? Він щоденний. І це непросто. І над цим треба працювати. Чи достатньо, знаєте, чи достатньо нам допомагати? Достатньо для чого? Достатньо для перемоги? Недостатньо. Ми перемогли би. І втрат би було менше. Недостатньо. Достатньо триматись? Так. На сьогодні вважаю, так. І тому, коли ми кажемо, а що Україна, а як ви бачите? Як ми бачимо? Ну, ми-то знаємо, як ми бачимо. Але не все від нас залежить. Ми будемо бачити закінчення війни так, як... повинно бути справедливим. А тут залежить не тільки від нас. Ця справедливість, бачите, вона, ну, тримається не тільки на людях і на нашому бажанні, а ще на фінансах, на зброї, на політичній підтримці, на єдності в ЄС, в НАТО, в світі. Дякую. Наступне запитання. Freedom, так? Третій ряд праворуч. Вітаю вас, пане президенте. Лариса Петрук, телеканал «Фрідом». В мене питання з приводу візита пана Орбана до Києва. Це його таке миротворче, так скажемо, турне. Вже були подібні спроби, намагання. Минулого літа, якщо я не помиляюся, приїжджала делегація до вас із країн Африки. Також таке типу миротворче турне. Але чи приносять взагалі користь такі поїздки? Чи ви бачите взагалі якісь, ну, щось із цього? Чи бачите щось позитивне? Дякую. Дякую. Напевно, як більшу частину айсбергу не видно, так і більшу частину роботи. Особливо з тими країнами, які є дуже скептичними, але були. Скептичними або проти. Балансували між нами або були на стороні Росії. І як це змінюється, іноді ми не звертаємо уваги. А все це має великий вплив на закінчення війни і великий вплив на те, що ми живемо і боремось. У нас було на саміті миру 12 африканських країн. Мені здається, 11 чи 12 доєднались до комюніке на сьогодні. Все починалось з їх візиту. Вони були дуже скептичні. Після цього поїхали в Росію. Дехто змінив свою позицію, коли ми спілкувалися. Потім ми ще спілкувалися, потім ми відправляли зерно, потім ми знаходили дипломатичні майданчики і мінялись деякими речами, скажу вам відверто, тихо, за лаштунками. І потім ви маєте набір країн, які вже проукраїнські.
Тому чи має це вплив? Має. Я не порівнюю це зараз з візитом, до речі, Віктора Орбана до нас. Те, що візит був в Україну, це добре у будь-якому випадку. Тому що у нас конкретно не було відносин. Ми сусіди, ми ж не воюємо з угорцями. У нас ворог один. Я хочу, щоб ми не забували. Росія. Ну і, на жаль, і вони втягнули в цю війну Білорусь, з території якої нас також атакували. Так, але з угорцями ми не воюємо. У нас повинні бути сильні, дружні, принаймні, треба побудувати спочатку хоча б прагматичні відносини. Там багато наших людей. Тому я вважаю, його візит в Україну був правильний. Якщо він використовував Україну, щоб після цього йому було комфортно поїхати в Росію, про його візит в Росію, до речі, я не знав, коли він був в Києві. Якщо він це так використовував, це неправильно вважаю. Його візит в Росію я не підтримую. Але це його, як вам сказати, це ж його рішення. Країни ЄС засудили його з цього приводу. Країни НАТО також. На засіданні нашої ради, хоч вона була і закрита, я в деталі не буду говорити, хто казав, що казав, тощо, але зрозуміло, що була дуже серйозна розмова, така доросла розмова про те, що не може бути проросійської політики у жодного члена НАТО. Тому я, чесно кажучи, вважаю, що нам треба спробувати побудувати між нашими країнами відносини. Треба спробувати. А, будь ласка, CNN. Пане президенте, в США зараз точаться дискусії, зокрема в Демократичній партії, щодо можливості чинного президента США балотуватись на цей пост знову. Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви, що ці дискусії впливають на україно-американські відносини, їх ефективність? І ви зустрічались з паном Байденом, з делегацією. Чи вважаєте ви, що є причини турбуватись про його можливість балотуватись знову? Ми в війні повинні турбуватись в цілому, щодня, щоб нічого не пропустити. Це правильно. Що стосується президента Байдена, він підтримує Україну. Що стосується демократів, підтримують так само, як республіканці. Так, як я казав, є в республіканцях деякі люди, достатньо радикальні, але в більшості свої у нас двопартійна підтримка. А інакше у нас не було би цього пакету. Це факт. Але турбулентність виборчого процесу має великий вплив. Починаючи з пакету, який так довго затягнутий був, і так довго його не голосували, я вважаю, що послабило це рішення, довге затягування цього рішення послабило наші позиції на полі бою. Ми віддали ініціативу. Не бажаючи того. Просто у тебе є ініціатива, коли тебе підтримує і зброя, і техніка, і гроші, тощо. Ти морально сильніш. А коли військовий в окопі сидить і знає, що там не підтримують. А хто підтримує? Ну, зараз там вони вирішують. Місяць, два, три, чотири. Не треба бути якимось там політиком, щоб зрозуміти, якщо головний партнер затягує з рішенням щодо підтримки зброєю, військові в позитиві точно не будуть. Зрозуміла історія. Тепер ми повинні забрати ініціативу. Це не просто. М'яко кажучи, не просто. Тепер є рішення. І тому узагальнено, якщо казати про вибори, вони мають вплив на нас, при всій повазі до Сполучених Штатів, на нас ніякого позитивного впливу не було. Так, зараз ми відроджуємо цю впевненість. Зараз пакет проголосований, але треба ще час, щоб ця зброя прийшла. Вибачте, треба ще час, щоб на цій зброї тренувались хлопці. І ще раз вибачте, так як вони тренуються не тут,
навчання за кордоном, на це також треба час. Далі, будь ласка, Reuters. Доброго дня, Максим Гундер, Reuters. Питання про мобілізацію, кампанію мобілізації в двох частинах. Перша частина, як ви зараз оцінюєте 2 місяці після прибуття в дійсність нового закону, як ви оцінюєте мобілізаційну кампанію зараз? Чи набираються достатньо нових людей, щоб заповнити ті дефіцити, які були, і виповнити подальші плани? І друга частина цього питання, чи в Україні є, наскільки в Україні є спроможностей цих всіх нових солдат тренувати, і, відповідно, наскільки тут треба долучати західних партнерів з допомогою тренуванням? Військові кажуть, що все йде згідно їх плану. Що стосується тренувальних майданчиків, їх недостатньо. Що стосується, чи можна їх розширити, вже йде розширення. Що стосується, чи можна розширити базу за кордоном, так, і це одне з рішень двосторонньої угоди нашої з Польщею. Все. Добре. BBC, будь ласка, в самому кінці. Ганна Чорнову з BBC. Пане президенте, попри успіхи, які ми чули щодо оголошення додаткових пакетів допомоги після вашого візиту у США, все одно ви не отримали все, що хотіли. Тобто цей протиповітряна оборона, як сьогодні говорили, і відсутність конкретики щодо членства в НАТО. Чи є чим ви розчаровані після вашої поїздки у США і після саміту НАТО? І також маленьке додаткове питання. Чи після подій цими вихідними ви поспілкувалися з Трампом? Якщо так, що ви йому сказали? З Дональдом Трампом я не спілкувався. Що стосується, а якщо поспілкуюсь, точно скажу, що я хотів сказати. Що стосується протиповітряної оборони, ми отримали серйозний результат. Дуже серйозний результат на цьому саміті. Ну, ви знаєте, що достатньо чи недостатньо, ну, я сказав, які об'єми потрібні Україні. Україна – велика територія, велика країна, і тому і захист такий повинен бути потужний. Що стосується, чого ми не отримали, ми не отримали на цьому саміті того, що не може Україна отримати, якщо вона в війні. Без популізму, без балачок, запрошення в НАТО і членство в НАТО Україна отримує швидко, як тільки закінчиться війна. Країни-партнери не можуть дати запрошення нашій державі в повному обсязі. Запрошення нашій державі, якщо, або будь-якій державі, ну ми говоримо про Україну, якщо вона у війні. Їм для запрошення потрібно консолідоване рішення всіх членів НАТО. Тому я вважаю, що на цьому саміті НАТО Україна отримала максимум, який могла Україна отримати. Який ми могли отримати. А вже ж я б хотів би мати 25 систем Петріотів. Це не питання до НАТО. Тому що серед всіх членів НАТО погодження дає Сполучені Штати Америки, а європейці нам скільки могли дали. Пару країн, якщо чесно, ще залишилось, які б могли би нам дати додаткові системи. І я скажу вам чесно, просто чому я сказав, що ми отримали все, що могли. І навіть з тими пару країнами ми провели бесіди, і вони позитивні. Я просто не хочу про щось говорити, коли немає кінцевого рішення. Але якщо закрити повністю потребу в ППО, це неможливо без Сполучених Штатів. Тому що така кількість відповідних систем є тільки на території однієї країни – Сполучені Штати Америки. Тут не при чому саміт НАТО, це може бути просто двостороння домовленість. Дякую. Останнє запитання, будь ласка, от четвертий ряд праворуч, це «Укрінформ», так, вибачте.
Доброго дня, Юлія Горбанюк, Ренформ. Вчора прозвучала заява Кирила Буданова про те, що готується наступ Росії з півночі. Все ж таки запитаю, про який напрямок йдеться? Це Харківський і чи не Харківський, чи інший? І чи готується Україна, і що для цього потрібно, щоб бути успішними у відбитті цього наступу? Дякую. Я подзвонив після цієї заяви генералу Буданову. І він сказав, що трішки не так його зрозуміли. Тобто ми розуміємо, що наступи можуть бути, ми з вами в війні з русскими, наступ може бути, просто може бути. Я вважаю, що на Сході найскладніша ситуація. На мою думку і на думку командування Збройними силами України. Вважаємо, що на Харківщині зроблена серйозна робота, я б так сказав, щоб унеможливити потужний наступ з півночі. Через те, що там було зупинено, затягнула туди війська з різних куточків, які стояли вздовж нашого кордону, що унеможливило їх сильного угрупування, наявності сильного угрупування з іншого боку. Це те, що я отримую як інформацію і ділюся з вами. Те, що я маю від розвиток. Від розвиток, різних розвиток нашої держави. Ну, давайте ще одне. Добре, і це буде останнє, Associated Press. Вітаю, Ганна Аргірова, Associated Press. Ви сьогодні згадали, що в Україні є власні розробки, і це не лише дрони. Чи є в Україні власні розробки далекобійної ракети? І якщо так, що ви можете про це розповісти? І, можливо, ви можете розповісти, яка актуальна кількість САУ «Богдани», яку виробляє Україна в місяць? Дякую. Виробляємо сьогодні потужну кількість САУ «Богдан» в місяць. Я вважаю, що дуже потужно. Із заводів в Європі, я б сказав би, найбільша кількість артилерійських систем на місяць виробляється нашим підприємством. Що стосується, окрім дронів, так, ми займаємось іншими системами, які дадуть можливість нам бути більш далекобійними. Розробки є. Дякую, шановні колеги. Приємно бачити, що, мабуть, вперше змогли відповісти на всі ваші запитання. Серйозно? Окрім Шмигаля. Це до цього повернемося пізніше. Дякую, шановні це колеги. Це наступний раз. Дякую, пане президенте. Дуже дякую. До побачення. Прес-конференція добігла кінця.